Для визначення найкращого балансу між швидкістю і точністю виконання стрільцем конкретної вправи в практичній стрільбі застосовується свій особливий принцип підрахунку результатів вправи. Значить, наприклад, на цій вправі ми маємо 11 металевих мішеней, враження кожної з яких приносить стрільцю 5 балів. Тобто сумарно максимальна кількість балів, які можна набрати на цій вправі, 55. Але оці 55 балів, після закінчення стрільцем виконання вправи діляться на час, за який він її пройшов. І цифра, яка виходить в результаті, називається хіт-фактор. І от стрілець, в якого на цій вправі хіт-фактор вищий, займає перше місце. І відповідно від нього відраховуються місця наступних учасників.